Війна з кожним днем відходить у минуле, і вже багато тих, хто не пам'ятає та й не знає про події, з яких склалася велика перемога. Ця історія починається у далекому 43-му році, за часів окупованого Харкова. Сьогодні на цьому місці парк поезії, і мало хто знає, що стара груша – це легендарний образ трьох сміливих дівчат, які мужньо відстоювали свою батьківщину. В 43-м году, после того, как наши войска, отступая с тяжелыми боями, оставили Харьков, в этом месте, на этом участке, произошла трагедия. Трагедия, которая обычна для войны. Расчет ПВО девочек с 18-19 лет охранял веренный им участок. И расчет стоял вот здесь, около земельного банка. 8 марта 1943 года фашистский истребитель, увидев или разведав расположение этого расчета, сделал мастерский маневр, вышел с площади Тевелева, вышел в районе начала Пушкинской и прямым попаданием уничтожил расчет. Вони кохали, раділи, чекали, мріяли. Та війна забрала їх життя. Але ця історія ще не закінчилася. На сцену виходять нові персонажі. Расчет стояв дня три ще до цього. І місцеві мальчишки познайомилися з цими дівчатами, звісно, допомагали їм. И смотрели, влазили по этой пушке, помогали им, приносили что-то, какие-то еду и все. И когда они пришли очередной раз, они увидели растерзанные трупы и беспорядки отступающих и в панике разбегающихся людей. Дождавшись заката, они перенесли трупы этих трех девочек сюда и похоронили в этом месте. Минають роки, а з ними розростається своєю красивою кроною груша. Посаджена як похоронна мітка 70 років по тому, сьогодні вона гордо прикрашає парк поезії. Та щороку, 9 травня, на гілках груші з'являються георгіївські стрічки на знак шани та загиблих героїв. Документального підтвердження цієї історії немає, але святкуючи 70-ту річницю визволення Харкова, дуже складно не повірити в цю історію. І навіть якщо цей факт – лише вигадка, вона гідна бути легендою. Наша редакція, шануючи героїв-визволителів, схиляє свої голови перед усіма героями та героїнями. І, зокрема, перед цими дівчатами. Хто знає, може ця історія стане новою традицією та нагадуванням про подвиг великого народу.